Загалі бойові втрати противника з 24 лютого по 4 квітня орієнтовно склали. Особового складу 18 тисяч осіб, танків 647 одиниць, бойових броньованих машин тисяч. 1000... 744, артилерійських систем 330 одиниць, РСЗВ 107, засобу ППО 54 одиниці, літаків 147, гелікоптерів 134 одиниці, автомобільної техніки 1273, кораблікатери, цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно тактичного рівня 92. Спеціальна техніка 25, пускові установки ОТРК ТРК 4 дані. Уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.